постріли, смерть та відчай. Коли навкруги така темрява, ми, як слуги Божі, покликані нести світло. Давайте запалимо цей світ любов'ю Божою. 6 потужних телеєвангельських програм пролунали за останній рік на телеканалі «Надія», які сумарно зібрали сотні тисяч переглядів. Сьогодні люди, як ніколи, прагнуть почути слова надії та підтримки від Господа. В березні 2023 року ми плануємо провести наступну телеєвангельську програму. Для реалізації цього проєкту нам необхідно 100 тисяч гривень. Давайте разом виконувати місію, яку доручив нам сам Спаситель світу. Давайте запалимо вогні Божої любові та надії довкола.